Всім привіт! Презентую вам лот костюми велюрові жіночі бренду Esmara. Є різних кольорів та різних розмірів. Матеріал поліестер та еластан. В лоті 6 комплектів. Розмір від S до XL. Вартість лоту 2880 гривень. Ціна одного комплекту 480 гривень. Цей лот вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber-каналі, або на нашому сайті fini.ua. Всім дякую!